Батальйон «Айдар» за час війни на Сході втратив щонайменше півсотні своїх бійців – новітні герої в Україні. Шанувати пам'ять одного з останніх загиблих на Львівщину приїхав сам командир батальйону «Айдар» і водночас третій номер у списку радикальної партії Олега Ляшка Сергій Мельничук. На цвинтарі похований один з моїх бійців – Іван Ісик. Ну, це безстрашна людина, яка загинула. Таких, як він, у нас дуже багато. Майже всі. Після покладання квітів Сергій Мельничук на народному вічі у Дрогобичі закликав людей проголосувати за його побратима та друга по партії Ігоря Куруса, який балотується від радикальної партії Ляшка у 121 окрузі. Щоб в цій країні щось поміняти, треба, щоб прийшли люди до парламенту і також до верхівки влади. Прийшли ті люди, котрим нема що втрачати. Оті люди зможуть переламати ситуацію. Сам же кандидат поділився: перше, за що візьметься у Верховній Раді, якщо стане депутатом, це за економічний розвиток району. Треба правильно організувати, ідею зробити так, щоб не крали, а вкладали гроші в цей регіон і його розвивали. Бо я вважаю, що сьогодні Україна повинна перемагати не тільки на Донбасі, а в кожному селі і в кожному місті. І якщо ми будемо розвивати економіку, ми будемо непереможні.